Первісна культура та вірування людей практичні знання первісної людини. Першими знаннями, що їх нагромаджували люди, були знання про навколишній світ. Саме вони давали можливість людині виживати, обробляючи різні породи каменю, людина дізнавалася про їхні властивості. Так було винайдено природні барвники і фарби, а згодом відкрито руди металів. Важливим стало накопичення медичних знань. Археологічні знахідки поховань неандертальців у ля Ферасі у Франції та в Шанідарі в Ірані дають підстави стверджувати, що вже тоді люди лікували переломи, рани використовували лікувальні властивості трав. У часи мезоліту первісні медики, роль яких, вочевидь, виконували шамани і чаклуни, вміли робити ампутацію кінцівок. Первісна людина була добре знайома з особливостями поведінки диких звірів і птахів. З часом розширювалися знання про анатомію тварин. Про це свідчать наскельні розписи в печерах, на яких зображено тварин у так званому рентгенівському стилі зображення тіла тварини з внутрішніми органами та скелетом. Накопичення знань про тваринний і рослинний світ сприяло виникненню та розвитку землеробства і скотарства. Господарські потреби сприяли нагромадженню і математичних знань. Вже у період палеоліту первісна людина лічила наносячи відповідні позначки, насічки, крапки, хрестики, на спеціальні кістки. Свідченням цього є, наприклад, спис із 20 насічками, згрупованими по 5 насічок, знайдений у Дольні Естоніце Чехія. Лічбу застосовували у розподілі здобичі. Очевидно, саме тому первісні люди і навчилися виконувати найпростіші арифметичні дії, додавання і віднімання. на стінах. Палеолітичних печер вони малювали геометричні фігури, прикрашали ними різні вироби. Пізніше, в часи неоліту і енеоліту, будувалися житла правильної геометричної форми, виготовляли ливарні форми тощо. Перевісні люди мали дивовижні знання з астрономії. Ще за часів палеоліту, спостерігаючи за рухом сонця місяця та роздивляючись зоряне небо, вони змогли скласти перші найпростіші календарі. Саме таким календарем учені вважають браслети з геометричним орнаментом, знайдені у Мізині Україна. Календарі допомагали визначати дати проведення ритуалів, пов'язаних із господарською діяльністю перевісних людей релігійних свят. У палеоліті з'явилося піктографічне письмо: це малюнки, знаки, що використовувалися для передавання певної інформації спілкування. Можливо, деякі символи на кераміці, стінах, печер, кам'яних і кістяних предметах є записами давніх переказів, які нам ніколи не вдасться прочитати. Саме з піктограм пізніше і розвинулося ієрогліфічне письмо. У період енеоліту вражаючих розмірів набуло будівництво гробниць, храмів, астрономічних обсерваторій. У третьому тисячолітті до нашої ери в Європі встановлювали мегалітичні споруди, кромлехи, кола з вертикально вкопаних каменів, менгіри, поодинокі велетенські камені та дольмени, кілька вертикально встановлених каменів перекриті горизонтальним. Первісні форми релігії, ідоли і міфи, нагромадження практичних знань про світ і неможливість пояснити велику кількість явищ зумовили появу релігійних уявлень. За їх допомогою людина намагалася пояснити те загадкове та незрозуміле, а можливо і лякаюче, що існувало в природі. Перші релігійні вірування з'явилися в палеоліті у неандертальців. До перевісних форм релігії зараховують тотемізм, фетишизм, магію, анімізм релігія віра людини в надприродні сили та існування богів. Тотемізм віра в походження роду від предка, тварини, рослини чи птаха. Пращура вважали захисником роду, просили в нього допомоги у полюванні. Тварину, то тема не можна було вбивати, їй поклонялися, зображали на стінах печер, вирізблювали з каменю та кістки. Фетишизм талісман, наділення неживих предметів над природними властивостями. Люди вірили, що фетиш міг захистити від злих сил, подарувати удачу. Фетишем могла бути будь-яка річ, її носили з собою, тримали, у помешканні клали. Поховання, магія, чаклонство, віра у можливість впливати на навколишній світ за допомогою чарівних дій, предметів, слів на думку первісної людини, магічні дії могли викликати дощ, допомогти у полюванні, завдати шкоди ворогам тощо, виникнення анімізму. Душа була пов'язана з намаганням зрозуміти, чому людина, яка нещодавно рухалась, розмовляла, раптом ставала нерухомою і холодною одразу після того, як померла. Первісна людина пояснювала це тим, що з тіла вийшла душа. Вважалося, що, втративши тіло, душа шукала нового притулку. Не знайшовши його, вона змушена була блукати вічно, лякаючи родичів або чинячи їм кривди. Із цим віруванням пов'язаний звичай ховати небіжчиків. А оскільки перевісна людина вірила, що в потойбічному світі дух живе так само, як людина на землі, то небіжчика забезпечували їжею, знаряддям праці тощо. Якщо померли за життя, був вождем, то після смерті він мав особливу пошану. Таким чином, анімізм це наділення живих істот. Та неживих предметів душею, яка живе самостійно. Не кожна людина знала, як говорити з духами, задобрити чи вигнати їх. З часом з'явилися шамани, чаклуни, жерці, які знали замовляння, закляття, Їх кликали, коли хворіла чи помирала людина, невелась худоба. Усі ці форми релігії тісно переплилися між собою, що, зрештою, призвело до появи культу богів. А люди вирізали з дерева, ліпили з глини, висікали з каменю зображення богів і духів. Такі зображення називаються ідолами або кумирами. Зазвичай вони були схожі на тварин чи людей. Культ, спосіб поклоніння богам. Людина стародавнього світу стала замислюватися над тим, яке місце вона займає в світі природи, духів богів, і її почали хвилювати питання, звідки взявся світ, хто створив людину, як вона має ставитися до вищих сил. Так народжувалися міфи. Міфи і досвід предків визначали порядок життя в громаді. Предки це ті, хто передував. Тобто йшов попереду, прокладав дорогу. Тому досвід предків створені ними міфи, релігійні уявлення й обряди особливо шанувалися. Загальна пам'ять і спільні релігійні уявлення об'єднували людей у єдине плем'я, а потім і в єдиний народ.